В агромагазині «Жива земля», що на центральному ринку Вінниці, відвідувачів завжди немало. І одне з питань, які вони задають консультантам, як боротися з фітофторою. Це дуже, скажімо, таке скрупульозне питання, залежить від багатьох факторів. А саме від якісного насіння, від зміни насіння обов'язково, обробка насіння фунгіцидними засобами захисту та оздоровленням ґрунту. Це одна з умов. Так ось я би хотів сказати декілька слів про такий препарат, як оздоровлювач ґрунту. У нас він є в асортименті торгівельної марки «Жива земля». Що він робить? Це група мікроорганізмів, яка має здатність пригнічувати патогенну мікрофлору безпосередньо у ґрунті. Плюс така користь ще в нього є. Він має здатність переробляти органічні рештки безпосередньо в ґрунті. Тобто, якщо людині, наприклад, важко носити на компост якісь рештки, постійно працювати з компостом, постійно перевертати, все зволожувати, таке все інше, це, в принципі, можна зробити на огороді, якщо є така можливість. Яким чином? Значить, вноситься препарат або осінню, або весною перед оранкою або дискуванням. Тобто, оприскуємо ґрунт з препаратом, задисковуємо землю і препарат починає працювати. Весною це за 2-3 неділі до посадки основних культур, тобто картоплі, як правило, осінню після збору врожаю, після збору всіх, скажімо, основних теж культур. Органік Баланс підвищує стійкість рослин до стресів різного роду, до збутників хвороб, забезпечує збалансоване живлення культур, а відповідно господар отримує більше врожаю кращої якості. Працює препарат в надскладних умовах, при достатній вологості і при недостатній зволоженості ґрунту. Препарат досить непогано себе зарекомендував. Так само використовують його і в як в відкритому ґрунті, так і в закритому ґрунті, тобто в теплиці. В теплицях взагалі це незамінна річ, яка дозволяє, скажімо, закласти на наступний сезон той весь великий потенціал в ґрунті, щоб ґрунт віддав більше. Як ми використовуємо в теплиці його? Закладаємо якісь рослинні рештки, байдуже, що то, чи то рештки з городу, чи то буде трава, чи то буде сіно. Закладаємо рослинні рештки, проливаємо препаратом. На весну можна буде просто перекопати ґрунт, а ґрунт такий, як ніби ти його береш, а він такий пухкий, дуже хороший. Плюс ця штука, знову ж таки, в теплиці, як правило, якщо з'являється якась хвороба, чому він незамінний саме в теплиці, як з'являється якась хвороба, то цей препарат дуже гарно пригнічує хвороби безпосередньо в ґрунті. Тобто даним препаратом можна проливати в тепличку і бути впевненим в тому, що в тепличці буде все ок. Тож біологічні препарати торгової марки «Жива земля» – надійний партнер успішного господаря.